таких темно-синіх футболках. Команда Ковальської сьогодні, який в попередньому матчі вийде на поле у новенькій червоній 2-2. Формі. Вислав пролунав, вона зараз стартовий свисток цього поєдинку. Вийшла на поле у такому складі. У воротах Сергій Леонтович, колишній професіонал, чи не єдиний в складі міжнародного фінансового аудиту, взагалі в заявці на цей турнір. Зараз небезпека і залітає такий м'яч до сітки в річ Сергія Леонтовича. Після удару Олексія Дрозда вже на другій хвилині поєдинку. Рахунок нашого матчу 1-0 на користь команди Ковальської. Не встиг ще навіть представити склад команди міжнародного фінансового аудиту. Опонента. Зніс він Олександра Дячка. Дуже швидко команда Ковальська розіграла цей стандарт. Є момент, є можливість для удару. Зараз сейф від Сергія Леонтова грати руками у своєму воротарському. В той час, як Сусло може намагатися лише достати м'яча головою. Зараз контратака від МФА. Зі вибачає зараз дальню стійку. Полетів у рекламний щит нашого інформаційного партнера порталу Champion.com.ua. Якщо ми вже заговорили про партнерів, то титульний партнер Асоціації Масфутболу Києва є компанія «Парімач». І зараз забиває Ковальська другий м'яч у цьому поєдинку. Сергій Кисіль на 10-й хвилині зробить рахунок 2-0 на користь Ковальської. І, в принципі, я думаю, таки знімає питання про переможця першого тайму в нашому матчі, адже... Два голи зараз треба відігрувати там Ковальський, Олександр Шестерньов, але м'яч після його удару пройшов повз дальню стійку. Туди нікуди планував доставити м'яча, звичайно, Олександр Шестерньов. Катають м'яча вже на чужій половині поля гравці Ковальської. Леонтович зараз відбиває м'яча перед собою, але на добиванні грає Сарісов. Пасічник. Пасічник класну передачу дає на партнера. Є можливість продовжити цю атаку передачею на лівий фланг, де вже чекав на цю передачу Максим Шаповал, але до Шаповала м'яч не дійшов. Класна відповідь на чужій половині поля. А от і зараз сам перед воротами третій номер опинився у нас. Але так воно і є. Забетонували поки що свої ворота гравці Ковальської у цьому поєдинку. Зараз вони саме проводять атаку, і ще один м'яч залітає до сітки воріт Сергія Леонтовича. Відзначається у нас таким ефектним ударом Олександр Дячок. 17-та хвилина поєдинку, рахунок 3-0. Забетонували вони свої ворота, але чимало відвантажують м'яч вступити у гру, але, в принципі, не точними і не надто сильними ці удари були. Пасічник зараз прострільну таку передачу на свого партнера, яким у цьому епізоді був Сергій Ювко, але вищий воріт пройшов м'яч. Атака від команди МФА. Є можливість для того, щоб забити гол. І забиває ця команда, забиває Мирослав Арцев. Робить він рахунок 1-3. Сквітали таки один м'яч гравці команди міжнародного фінансового аудиту у першому таймі. Рисенко. Ну, як ми бачимо, найдосвідченіші грають сьогодні в шапках в складі команди міжнародного фінансового аудиту. Це Андрій Суслов, в складі Ковальський, це Олександр Рисенко. Зараз влучає такий. Скільки не завжди вони можуть його партнери повестися із м'ячем як слід. Але все-таки голкіпер робить все, що від нього можливе. Зараз Вадим Бабич програє боротьбу пасічнику. Пасічник пробиває небезпечно зараз. Так, Гусь набирає швидкість, Гусь вперше зустрівся з м'ячем у нас у другому таймі. Таке враження склалося, що зіграв зараз рукою гравець команди Ковальської, але арбітер був. Ще один аут для Ковальської, поспішає зараз його вкинути гравець. Рибцов на убивчій позиції влучає. Ім'я неточність, якою зараз виокремився Сергій Ювко, перебуваючи у безпосередній близькості до воріт Сергія Леонтовича. Рисенко знову під удар тому самому восьмому номеру команди Ковальської Сергія Ювко, але і зараз Ювко. Рисенко. 10 хвилин ще грати командам у цьому поєдинку. І, як ми бачимо, зі перебігу подій, які зараз відбуваються на футбольному полі, Ковальську все влаштовує, вони катають м'яча у своє задоволення, навіть не завжди тут справа до ударів по воротам. Доходить Рисенко з близької відстані, розстрілює ворота Леонтовича, роблячи рахунок 4-1. Рисенко відзначається на 31-й хвилині поєдинку. І його команда таким чином відривається від суперника уже
Гуць точно передачу віддає, також класно грає в пас цей голкіпер і пробиває зараз і демонструє реакцію. Це капітан команди, міжнародний фінансовий аудит, він завжди вірить у успіх свого колективу. Хоменець на ударній позиції, зараз треба було бити і все оборонятися. Але і в Рибцова зараз нічого не виходить, Рибцов намагався розвинути швидкість, але не зумів. Сусло, передача Сусла перехопля капітан Ковальський, пасічник, 3-1 зараз виходять гравці Ковальський, Рисенко таким філігранним ударом забиває свій другий гол у цьому поєдинку, обрізався капітан міжнародного фінансового аудиту, за це його покарав капітан команди Ковальський Владислав Пасічник, який перехопив м'яча і організував. Демонструє ефектні такі стрибки. Ну, то, звичайно, Гуць виграє боротьбу на другому поверсі, Гуць її виграє, і все. Лунає фінальний свисток. Ковальська, міжнародний фінансовий аудит, 5-1. Я ж тебе не викрутив.